Боротьба з пандемією триває. На Прикарпатті лабораторно підтверджено 1649 хворих на COVID-19. З них 90 смертей та 992 пацієнти, які одужали. В якому стані хворі та чи забезпечені медзаклади необхідним? Дивіться далі. Це Івано-Франківський обласний фтизіопульмонологічний центр. Від початку пандемії коронавірусу тут приймають лише пацієнтів з цим діагнозом. Наразі у медзакладі перебуває 58 людей. У 21-ї недугу підтвердили лабораторно. Ці хворі потребують апаратів СВЛ, і вони мають різні супутні патології, ускладнення. Є різні хворі, які потребують різних методів допомоги. Тільки тим хворим, які потребують СІПАП-терапії, підключається спеціальна така маска, і хворі знаходяться на масці. Деякі знаходяться на постійній неінвазивній респіраторній підтримці, деякі є так, що ми на деякий період підключаємо, а потім знімаємо. У всіх тутешніх пацієнтів з діагнозом COVID – киснева недостатність. Якщо хворого ми переводимо на інвазивну респіраторну підтримку, це означає, що ми проводимо інтубацію, і ці хворі, вони бувають в залежності від того, чи їм треба адаптація до апарату, чи не треба. Вони можуть бути у свідомості, можуть бути без свідомості. Від березня в обласному фтизіопульмонологічному центрі лікарі борються з коронавірусом. Однак, зізнаються, досі не мали сучасного апарату штучної вентиляції легень. Загалом в закладі подібних 4. Половина ще радянської збірки, а 2 – 11-річної давнини, які були спеціально придбані для боротьби з грипом. А пацієнти з COVID, кажуть медики, потребують спеціального лікування. Специфічного лікування від даного захворювання ще немає. То, що там дається антибіотикотерапія, дається противірусні препарати, це одне, але є певний період часу, скажімо так, я його називаю гострий чи перехідний, коли хворим необхіден кисень. Тобто, знаєте, як є така перемовка, чи я кажу, що потрібно як повітря. От їм потрібно просто повітря, тобто кисень. І за рахунок таких апаратів вони виживають. Пандемія застала посадовців зненацька, каже голова Івано-Франківської облдержадміністрації Віталій Федорів. Через це у медичній сфері нині безліч прогалин. Якщо, не дай Боже, друга хвиля буде, яку прогнозують експерти МОЗу, у вересні-жовтні, тобто ще цього року, область була більш готовою у плані організації надання кваліфікованої, висококваліфікованої медичної допомоги. Це стосується і кисню, і медичних препаратів, і протоколів лікування, медичного обладнання. 5 апаратів ШВЛ на Прикарпаття привезли представники одного із благодійних фондів. 2 з них залишаться в обласному фтизіопульмонологічному центрі. Ще 2 відправлять в Надвірнянську районну лікарню. І 1 – в Івано-Франківську міську клінічну.